У мене там відео прикольні, там де в голову попав з 60-го мм русаку. І я там пишав москаляку на ножаку, комуняку на гіляку, у мене так в конверті відкриваю, там отак от написано. Що я загину, це буде як мій первісток, який буде йти далі, моя сім'я буде продовжуватися. Да. А що чекати, коли в тебе відкрите небо, в тебе окопи, і до тебе рано чи пізно щось прилетить в будь-якому випадку. Доброго дня, мене звати Сергій Гнезділов, а це «Плюс-плюс» подкаст на Громадське. Сьогодні в мене в гостях Мирослав Вельган, боєць Вовків да Вінчі. Доброго дня. Вітаю. Я боєць Вовків да Вінчі. Мирославе, як ви прийшли в активізм? Тому що є цікава історія, як люди стають проактивними. Я коли був малим, постійно мені щось цікаво було, десь там якісь движення, якісь драки, якісь там околофутбол. І мені ще був контакти на той час, і мені в 17-го року, здається, пише там знайомий з національного корпусу, типу, давай до нас, типу, а мені 12 років, типу, я такий, ого, а мені ще 12, типу, можна, типу, вони говорять, да, я такий попав, там же ЦК Азов був, національний корпус, тільки якраз переход оце національний корпус. І так і попав, і почав рухатись в активізмі, і до цього часу я тут і є. Гонор, як потрапили в Гонор? Гонор потрапив, як ми пішли вже з національного корпусу, це який там рік, я не пам'ятаю, 19-й або 20-й рік, десь отак ось попав тоді в Гонор. Ну, просто був знайомий з хлопцями з національного корпусу, так само це Сергій Філімонов, там Лисий, там Чучупак, Маляр, ми з ними разом, типу, від'єднились і стали Гонором. Які основні засади, ідеї, принципи Гонору? Що ви можете взагалі розказати про рух? Ну, про Гонор я скажу, що це в першу чергу честь і справедливість, за яку ми боремося, щоб завжди в нашій країні було чітко, справедливо, щоб не було цих незаконних застройок. Та щоб просто цих боротьба проти окупантів, ось такого плану щось. Гонор – це околофутбольна тусовка чи щось більше? Ні, Гонор – це молодіжний рух більш просто. Околофутбольна движуха – це ми більш всі околофутбольщики, ну ніяк Гонор ніяк не відноситься до околофутболу. Да, там хлопці якісь хуліганів, типу, ну це не околофутбол, це більш активізм, націоналізм. Окей. Починається повномасштабне вторгнення. Так. І ви потрапляєте на фронт, на київську кампанію виходить, бо ми були тоді всі в Києві. Я 22 числа приїхав з Іспанії, і якраз вже був на базі у нас 23-го на 24-й, якраз зустрічав уже все, типу, біля Жулян там зустрічав війну і ждав, поки хлопці приїдуть, потім нам видали зброю. І нам говорять, їдемо на Гостомель. Ну, ми потім передумали їхати на Гостомель, бо там, звісно, почалось жесть. Ну і так ми потихеньку там почали біля Ірпеня працювати, потім ближе до Броварова, Лук'янівка, село, Лукаши, щось такого там. Там ми працювали весь час. В чому полягала робота? Ми охороняли 72-гу бригаду, артилерію їхню, допомагали їм там, наводили їх, і плюс просто робили їм охорону, тому що там ліса, ну, все, що хоч могло бути. А в сторону Броварів там у нас були штурмові дії, там заходили в різні села наші, вбивали окупантів. Ось такі. З ким це все відбувалося? З ким відбувалася київська кампанія? Ну, якесь таке близьке коло, можливо, спілкування, з якими ти це був Гонор, був Масіна Єм, хто всі його знають, Старенко Сергій, там ще багато для нас всіх знайомі лиця. То ми з ними разом весь час двіжували, все робили. Стерненко був під час київської кампанії? Так, весь час був з першого дня, ми з ним разом. Він був в мене як командир групи на 72-й бригаді, ми разом їздили, все виконували. І це був як Добробат саме Гонору, так? Так, це був Добробат, це був спецпідрозділ Гонору, так сказати. Ну, так ви його називали? Так. Після того, як закінчилась київська кампанія, після того, як російські війська вони покинули територію ми ще їх почали Київщини. доганяти на Сумщині. Ми там же з чеченцями, там, з шейха Мансура, ми їх доганяли, там ж пацани, там Санцепьок, здається, ж теж цепанули, там різну зброю, різні там, багато всього. І потім ми вже потрапили... Після київської, сумської кампанії. Ми думали, куди вже йти офіційно. І якраз на той час ми всі знали, як да Вінчі, типу, і знали, яка він людина, про нього всі говорили на фронті. Ми знайомі були з Аліною Михайловою, і ми домовилися зустрічі десь біля Дніпра. І ми з ним зустрілися, обговорили все і зрозуміли, що треба йти до нього. І все, ми так і потрапили до Вовків да Вінчі, і з ними почали свою кампанію вже на Донецьку.
На Донеччині. Угу. Так. Кампанія на Донеччині, в чому вона полягала? Ну, ми тоді були як ССО підрозділ, 7-й центр тоді ССО ще був. Ми тоді аеророзвідка, якісь штурмові дії, якісь допомагали різним іншим підрозділам, таким там як 80-та бригада. Ми допомагали на Серебрянці, коли там вони стались перепливсти, там патони ставили там дуже багато. То ми дуже їм допомогли пані аеророзвідкою. Там наших багато кого подали на медалі за це, тому що ми їм дуже багато роботи зробили і допомогли. Потім так само, як Лисичанськ, Сєвєродонецьк, там теж ми трохи приймали участь, допомагали відходи своїм хлопцям, там чуть-чуть якось круги розбивати, то й таке. Угу. Ну, треба ще згадати, що тобі зараз буквально 3 дні тому виповнилося 20 років. Так. То по факту ти в 19 років, Ні, 18. 18 вже був на фронті. Це було повномасштабно. Я пішов зі своїми однокласниками, ще там зібрав. То в мене були однокласники, яким було і по 17 років, і кому тільки виповнилось 18. Так, я ще зі своїх однокласників саме старший, так сказати. Так, в мене ще там хлопці були набагато молодші. Нормально, 18 років, мені не було там менше, більше. Я думаю. Я просто пізніше прийшов на фронт, 19 років, і в 19-му це році було, і, в принципі, зовсім інша війна була, не настільки. Так, мені стіло, що то була просто проходка, то таке, а зараз це вже іменно масштабно. 18 років, як це на фронті? Розкажи про це детальніше. Я вмотивований просто був, я хотів загинути на фронті, я йшов з тим, чому? не знаю, просто хотів, знаєте, не хотів, може, загинути в старості, просто так, хотів загинути як герой, на війні. Ну, а потім мене... Це був юнацький максималізм? Я думаю, так. Ага. Просто хотілося, і все, рвався на все підряд, а потім, як в мене з'явилася вже дитина, дружина... Про це ми ще поговоримо. Так, я вже потім чуть-чуть так збавив, зрозумів, що треба трохи вже, в мене все-таки... Київська молодь, бо ти відносишся до київської молоді, ти сам киянин. Вона більш проактивна, чи як про неї говорять, вона взагалі не зацікавлена в війні? Вона не активна. З моєго коду друзі майже всі військові. Там хто в Добробатах, там якихось Жихара Дудаєва батальйонах, хто там зі мною пішов, хто там ще десь в артилерії нашій. Багато. У мене друзів моєго віку дуже багато. Саме моєго кола друзів. Може, там не моїх колів, друзі, там є хто, які відсторонь тримаються, ми не народжені для війни, там все таке. Моє коло точно, вони всі готові воювати до кінця і все. Я зрозумів. Що ти думаєш про таких людей, які не народжені для війни? Як бути з ними? Як бути з ними? Мені здається, що війна буде ще довго, і всі вони потраплять на цю війну, і в будь-якому випадку, то що вони не народжені, їм прийдеться, тому що вибору великого в нас не буде. Але коли невмотивована людина потрапляє на фронт, хіба це добре? Це ж по це факту... не добре, але треба десь їм шукати мотивацію, виходить тоді. Я не знаю, що робити. В будь-якому випадку у нас нехватка велика людей, і вони нам потрібні будуть в будь-якому випадку через рік, там, 2. Якщо війна настільки затягнеться, а я думаю, що вона затягнеться на багато років. Можна сказати, що це виховання, що, можливо, батьківський приклад, можливо, приклад старшого брата. Я думаю, це не приклад з моїх когось близьких родичів, це приклад моїх друзів ближче, тому що я з ними з 12 років двіжую, і вони ж самі з 14 року воювали, і я так якось від них це все перейняв. Я хотів навіть і в Сирію там їхати, русаків вбивати ще до повномасштабної війни. То в мене такі, тому що такі друзі були ближче до мене, і вони мені все розповідали про це все, що треба йти нам, воювати, мотивували якось мене. Це наша країна. Я зараз тебе слухаю і згадую прямо таке типове російське телебачення про нацистів, яких там вирощують в дитячих садочках. Я в 5 класі, ми конверти, пам'ятаю, відкривали в 9 або 11 класі. І я там писав, це 5 клас, якраз десь початок війни десь був, і, це ще з 14-го року. І я там писав москаляку на ножаку, комуняку на гіляку, у мене так в конверті відкриваю, там отак от написано. Але ж війна – це сльози, це смерті. 100%, да, неприємно, коли ти ще дзвониш батькам до своїх друзів, яких ти привів на цю війну, і кажеш, що ваш син загинув, це дуже важко, в тебе розриває тут все в душі. І це важко, коли твої друзі, близькі, з якими ти з дитинства, це настільки важко, що просто нереально. Ти ховав однолітків? Да. І не одного, вже багатьох.
Ну, на лісному там кладовищі я отак приходжу і рахую, що там плюс 52, плюс, уже там плюс 200, там отак от приходиш на похорони, і постійно отак от дивишся і розумієш, ну, піпець повний. Коли закінчиться війна, що ти в першу чергу зробиш? Поїду відпочивати точно. Куди? Ну, я думаю, це кудись на море. Ну, мабуть, я люблю, звісно, і подорожувати. Я якраз до війни часто подорожував десь, може, або на якусь подорож, десь на пару країн, так десь туром якимось поїхати, або кудись в якийсь Єгипет, або якісь такі країни теплі, щоб просто лягти в море. З сім'єю. З сім'єю 100% так. Угу. Повернемось до фронту, до фронтових подій і до Да Вінчі, до Вовків Да Вінчі. Балаклійський фронт. Те, що відбувалось на Балаклії. Ти застав і Херсонську, Харківську кампанію. Розкажи про Харківську кампанію більше. Ну, там більш, кажу, такого прямо у нас прямого бою не було, тому що їх відпрацювали спочатку дуже сильно артою, розбили їм всі пункти, що в них не було. В них була настільки паніка, що вони просто біжали. Я один момент пам'ятаю, як просто танк отак от російський пролітає, в нього пацани стріляють ззаді з РПГ, там ще Олексій Тихів в нього стріляв, який загинув теж на Харківщині, ще літом, виходить, 16 липня, здається, він загинув. То я пам'ятаю, як він йому з РПГ питався стрельнути в жопу, ну не попав. Вони кудись уїхали, ми таки не догнали їх. Вони кудись улетіли. І освободили легко, тому що вони там повалились і побігли з того фронту. Вони там не тримали оборону, такого прям, щоб сильних там якихось боїв у нас не було. Там більше працювала артилерія, їх розбивала. Наша артилерія. Так, наша, да, розбивала їх. І потім ми вже заходили, там такого, прям, когось там в полон даже взяли, там, здається, двох, здається, російських там військових ми взяли в полон. І потім ми вже потрапили на Куп'янськ-Вузловий. Також там, перший заходив там Кракен, а потім ми за ними заходили. Там 92-ї бригадою ми заходили. З ними разом ми там заходили, також там були трохи бої вже на Куп'янську-Вузловому. Ну, тож не було прям жорсткого якогось м'яса, як там в нас там на Бахмуті, як зараз на Куп'янську, тому самому там біля Куп'янська. Ну, було легко, чесно сказати. Ну, це теж було так, типу, не жесть була. Вони просто там повалились. Друзі, разом з командою Громадського ми знімаємо цікавий та якісний сюжет. Підписуйся, став лайк, поширюй це відео в своїх соціальних мережах. А ти на Бахмуті теж був? Звісно, Ну, центральна так- дорога, так- там, Ну так давай. Там багато Так, де був. почекай. Тетянівка, Святогірськ, там. Цей, як його, Єпчанка ж з вами там тоді був? Так, він був просто... так ти разом, ага, все, разом. все. Я просто був тоді, спочатку я був як в штурмовому відділенні, ми штурмували, ще Да Вінчі був живий, це було, ми тільки якраз приїхали з Лиману на Бахмут, і разом з Да Вінчі, з нашими всіма ротами штурмували там русаків, біля авангард-центру, там, хто розуміє, де там знаходиться Куряча Лапка, там воно там все поряд, хто там розуміється на цій крайній дорозі біля Хромового, то ми штурмували там і заводили 77-му бригаду тоді, ще Да Вінчі був живий. І Да Вінчі з нами, отак от, як ми, як штурмовики, отак з нами йшов, заходив. Ми тоді дійшли до авангардцентру, закріпили там піхоту, відійшли, сказали їм триматись до ранку, і ми прийдемо знову, але вони не дотрималися, і нам прийшлося все по новій робити. І потім, 6 числа, ще я пам'ятаю, як Да Вінчі тушив танк саме. Йому говорять, зачем ти його тушиш? Це метал, не треба його тушити, а він не тушить і говорить, ні, це моя техніка, я буду її тушити, і тушить. І потім 7 числа, це ж в Часовому Яру прилетіло, вони на КСП були, і тоді прилетіло, там, я не пам'ятаю точно, що там прилетіло, що касета, плюс там ще 152-й, там, нормально прилетіло. Він якраз всіх загнав в підвал, а сам стояв, дивився, де воно що, і йому тоді прилетіло в шию. Там його пару годин хотіли спасти, вже довезли його до лікарні, не спасли. І потім, звісно, без Да Вінчі було важко вже. Вже було не так легко. Він хоча б, це як беріг нас, це як на нас оберіг був Да Вінчі, це як беріг своїх друзів, своїх побратимів повноцінно, а як він загинув, було вже важкіше, вже не так воно. Чому було важкіше?
Ну, тому що наше велике командування кидало нас вже як піхоту, сказали нам сидіти в окопах, і ми вже не як штурмовики були, вже не штурмували, вже сиділи, просто чекали чогось. А що чекати, коли в тебе відкрите небо, в тебе окопи, і до тебе рано чи пізно щось прилетить в будь-якому випадку. Я ж так само, як і з міномету працюю, тому я знаю, як я там так само по ним так само стріляв по тим траншеям, їх вбивав. У мене там відео прикольні, там де в голову попав з 60-го міномета русаку. Ну і таке, ну, оборона була там важка. Ну, у нас тоді загинуло теж близько 20, здається, людей. З гонору там теж загинуло близько 8, здається, я не пам'ятаю точно. Тоді загинув мій побратим, якого я привів вікінг. Там загинули молоді теж хлопці. Було дуже... І ніхто не загинув від стрілкового бою, загинули тільки від артилерії. Від стрілкового бою ми всі стрілкові бої вивезли там. Ну там Олексій Тихий, це все відео бачили, як бій за останню посадку, як він, звісно, там Ябчанка, він, там пацани, там Владос, там, як вони його тримали, ну взагалі красоти, ну це іменно, фу. Це шедевр був, так, ну мало хто б зміг би, що він вискочив, там їх повбивав. Війна це наркотик? Думаю, адреналін це наркотик в війні. Тому що ти без адреналіну тобі важкі, що ти приїжджаєш сюди і ти відчуваєш, блін, тобі чогось не вистачає, тут тебе все бісить, і ти хочеш цього знову адреналіну, кайфу, цього всього. Ну, А що тут бісить більше всього? люди, яким пофіг на все, просто які собі лазять, собі музику слухають якусь громко, там, і хто російську музику слухає, і такі ж в нас є люди. Ну таке. Ну, клуби, я скажу, розумієте, клуби, і самі військові приїжджають, теж хочуть потусуватися. Закривають їх, ну в будь-якому випадку вони приносять гроші якісь. Ну, що, людям сидіти так само, як зомбі, нічого не робити, ну не вийде. Ну, хочуть тусуватися, хай тусуються. Вони приносять якісь гроші в будь-якому випадку економіці, хай тусуються. В плані клубів закривати я не бачу смисла. Там хтось, ну, мнення у військових розходиться. Хтось каже, що закривайте, хтось каже, та ні, я сам приїжджаю, тусуюсь, зачем ви їх закриваєте? Тому я скажу, що це нормально, типу. Хто, звісно, погано це, коли люди відносять на пошту, на похері, коли яким навіть не цікаво зовсім, що там твориться. Коли до них приходять брати інтерв'ю, якесь там хтось, ну просто цікаво журналістам, що там скажуть якісь люди. І вони говорять, та ми не знаємо, а що як ти в війні допомагаєш? Та я просто дивлюсь новості, там, знаєте, або щось такого. Типу, ну що це таке? Ну, допомагайте вже якось толково. Йдіть в волонтерські центри якісь, там, допомагайте їм розгружати щось, робити якісь сітки москитні, або донатьте якісь ті суми, які ви можете донатити. Якось допомагайте, тому що от на початку війни всі допомагали, всі так включились, там, пам'ятаю, за 10 хвилин нам надонатили там, більше мільйону, там, ми зразу все закупились, там, вімтаки, то, сьо, типу, все добре, типу, а тут, блін, хоп, і вже якось всі збори йдуть дуже медленно, вже всім не так цікаво, вже всі задовбали, всі устали вже. Так ми військові так само устають, а зараз ще сніг пішовся, знову зима, зараз ще важкіше буде. Відкат відбувся, якщо порівнювати початок війни і порівнювати зараз. Якийсь відкат, може такий, ну, суспільний відкат. Суспільний відкат, думаю, є, що більш суспільство вже, ну їм вже важко, вони вже устали. Що а як з цим боротись? Якось мотивувати таке. Ну, я хочу сказати, що треба просто повноцінно вести у нас війну, а не військовий стан, щоб всі заводи, всі бізнеса працювали на війну, і всі гроші йшли тільки на війну, і тому тоді буде все добре. По факту, а не що ми витрачаємо на бруківку різну, на якісь там дороги, на стадіони. Навіщо воно зараз нам? Воно нам ніяк не помішає. Зараз прилетить ракета, воно розб'є опять стадіони, або ту дорогу, або той мост, або що-то ще. Ну навіщо це треба? Потратьте на FPV-дрони якісь там. Зараз, блін, русаки, вони збільшують свої масштаби виробництва того всього. А в нас не настільки це все збільшується, як в них. Нам також потрібно це все збільшувати в великих масштабах, щоб це всі гроші йшли просто на виробництво дронів, всякої техніки. Сам наші вже ракети всякі видумують на велику дальність. Хай роблять, щоб туди всі гроші йшли. Я скажу, що військовий стан, по факту, він після 3 місяців вже не має права бути. По закону нашому українському. Ну його наші ж політики продовжують постійно, продовжують. Хай зроблять повністю війна, буде нормальна мобілізація вже, і будуть всі... Ти виступаєш за повну мобілізацію? Ну не за повну мобілізацію, а за повноцінну війну, так сказати, а не оце військовий стан. Це ж не війна, ну це страхується ж не війна, це просто військовий стан, якийсь період, типу, війни. А хай, якщо вони включать повноцінну війну, ну і мобілізація в будь-якому випадку треба.
Ну, може, не настільки масштабно, як хтось там, я чув, десь хтось сказав 18-20 років, ну тоді нікого не залишиться, якщо така буде мобілізація. Там ну, багато ще чоловіків, які ходять просто так от платять гроші і собі нормально тусуються. Там по 25 плюс нас багато ще чоловіків, якщо ти отак гулять по центру, ти побачиш їх мільярди. Тому в будь-якому випадку треба, щоб була якась, може, правильніша мобілізація, тому що у них всіх є відмазки, тому що в нас військовий стан, і там є в плані, коли мобілізація зараз, типу, там є якісь відмазки по закону, типу, вони там все якось петляють, там адвокати, ну, і нікого не заберуть, ну, там хто петляє, їх не заберуть, забирають тільки тих, які, типу, не можуть відкрити свій рот, грубо говоря, і просто, да, ми підемо і все. В тебе як в людини, якій 20 років, і який вже там, ну, по факту побачив набагато більше, ніж ті люди, про яких ти казав. Так. В тебе є відчуття, що ти виконуєш цей борг і що ти, в принципі, ну, робиш важливі речі в цьому житті? 100% роблю якийсь вклад в історію країни, вклад в нашу країну і допомагаю. Ти пишаєшся своїм поколінням? Своїм, ну не всім 100%, якимсь частиною, яка добровільно пішла на фронт, або якось приймає участь в цій війні, так, а яка там просто далі грає на своїх комп'ютерах, я їх не сприймаю до кінця. А таких багато? Я думаю, що багато. Цих маминьких синочків 100% їх багато. Але дивись, в моєму оточенні таких майже нема. В твоєму оточенні таких теж майже нема. Де вони всі? В якому вони оточенні? Мені цікаво, де вони взагалі знаходяться, ці люди. Не знаю, можна подол піти, там подивитися, де тусується. Та й таке. З молодіжною політикою у нас все добре в країні? Ну, можна свої моменти, думаю, якісь ще підрисовувати, але так, плюс-мінус все нормально. Яка, на твою думку, найголовніша проблема, яка заважає нам перемогти у війську? У війську, я думаю, щоб знову люди просто всі, як на початку війни, разом стали і разом прибрали ворогів, хто працював допомагав економіці, ну не економіці, а фронту грошами, якимись донатами, якогось такого фігню, щоб всі, як це на початку, всі свої гроші туди ж, понятно, що немає, в будь-якому випадку гроші на життя потрібні. Ну не в таких масштабах, що тобі треба пойти потусуватися. Не потусуйся сьогодні, дайте гроші на війну. Щоб всі люди сплотились просто і всі разом воювали. Тому що людей на фронті не вистачає. Їх з часом буде ще більше не вистачати. І вони в будь-якому випадку потрібні. Ті, хто там говорить, я там через півроку піду, ну іди вже зараз, ти там не тренуй. Або ті люди, які хочуть піти пізніше, хай тренуються, готовляться якось. А не вони, ми підемо, а потім ми підемо, ми нічого не знаємо, вже, ми вже не народжені, вже не треба воно. Це треба, щоб весь, як в якомусь, я не знаю, Ізраїлі, щоб там просто там всі військові, по факту ж, і вони відразу ж всі там за день мобілізувалось близько 300 тисяч за день. Але ж нас теж. У нас на початку вторгнення теж був великий був. Зараз вже такого немає, в них ж воно все одно, вони мобілізуються, приїжджають з інших країн, їх мобілізують. Типу, в нас такого немає, як з інших країн, щоб хтось з другої країни їх ніхто не мобілізує, а в них всім відсилають якісь там листівки, їх всіх мобілізують, і вони приїжджають собі, і не бояться приїхати на війну повоювати. Типу. А в нас люди бачите, якось так кудись убіжать, заплатить бабки, спітлять, не хочуть йти воювати. Да, це проблема. У нас, бачите, воєнкоми, багато хто, покупляли собі віли в Іспаніях, в різних країнах. Це нормально? Це ж не нормально. Як це допускається, що він 500 мільйонів з бюджету вкрав військового? Як це? Я не розумію, як це просто в цій країні це допускається. Це великі проблеми. І дуже великі проблеми. Оці різні тендери, які вони оформлюють на якісь там комп'ютери собі, сковорідки, барабани, це ж капець. Нахер воно треба таке. Що для тебе є перемогою? Коли для мене перемога була, якщо ми Кубань забрали би в них всю. Як ми вернемось на кордони 91-го року, перша це перемога. Людей ми загинутих вже не вернемо. Щоб і в країні так само відносились до військових і ніколи про них не забували. І після війни були для них всіх реабілітації, психологічні, всякі ж. Це буде перемога внутрі країни, а не тільки, що ми на кордони то ми і вийшли. А скільки людей загинуло, скільки зараз травмованих, яким треба допомога.
От коли всі людей, за кожним буде закріплений свій психолог, свій реабілітолог, який буде допомагати кожному військовому після війни або пораненому, ну будь-якому, тому що психологічно військовим буде важко. Вони повернуться, вони захочуть чого адреналіну, а його нема. І їм буде дуже важко в цьому суспільстві. Їм потрібен в будь-якому випадку психолог, щоб з ними працювали, щоб їм допомагали якусь мотивацію для життя. В когось може і пропаде ця мотивація для життя після війни. Він привик, я військовий. А зараз все, нема війни, нема нічого робити, а тут треба щось робити, йому треба якось мотивувати, що тобі треба тут, при громадськості якось рости далі, собі жити і все нормально, щоб було. А зараз нема цієї прірви між військовими та цивільними? Ну, вона є, я думаю, є в будь-якому випадку, тільки не у всіх. В якомусь випадку, в якихось людей вона і є, ця прірва, да. А в якихось ну, нормально все. Угу. Що ти можеш сказати? Ну, я просто багато послухав про те, що є люди, які там готові там, через півроку воювати. Я буквально сьогодні спілкувався з людиною, яка готова вже зараз іти на фронт. Ну, звертаючи увагу на всі проблеми нашої військової машини, на корупцію, на, можливо, інколи інші проблеми, їх багато насправді у війську. І ти про них вже знаєш, тому що ти був в цій системі і ти зараз в ній знаходишся. Ти б рекомендував цим людям все ж таки, я не знаю, там, йти в добровольче формування або йти офіційно в Збройні Сили України? На твою думку. Ну, якщо офіційно йти, то це треба йти до більш якихось знайомих, я думаю. Йти просто отак, воєнкомат забирати тебе кудись. Ну, ти просто можеш попасти з тими людьми, з якими тобі буде просто, тяжко, некомфортно воювати. А в ДФТГ, ти розумієш, в ДФТГ теж, ти йдеш в добровольче формування, там же ти йдеш також ближче до якихось знайомих друзів. Так само ж ти до них... Це ж колись було, зараз по факту ДФТГ вже у складі Збройних Сил. По-любому контрактна основа, чи ні? Так, контракти в будь-якому випадку підписуєш. А добровольчо нема можливості зараз, в принципі? Ну, в принципі, якщо в тебе все своє є, то ти можеш якимось там, як дід Шинобі, там, такі, як хлопці, то з ними якось там, як вони воювати ти можеш. Вони знають військову справу, і вони давно військові, вони розуміють, що вони робити будуть. Вони собі можуть придумати якесь завдання. А ти прийдеш, що ти, що мені робити? В тебе нема своєї зброї, в них є у всіх своя зброя, в них є своє екіпірування. Тобі треба великі тоді вложення, щоб ти хочеш сам йти чисто добровольчим воювати. А в цьому не є проблеми для держави, що хтось буде мати забагато зброї? Як ти взагалі відносишся до цього? Що, дивись, є формування, які мають зброю, а може вони там, не знаю, може повернуть свої стволи проти держави? Зараз, поки війна, я думаю, за це навіть не треба сильно думати, а от після війни, тоді вже прийдеться їх трохи, я думаю, всіх добробатів. А легалайз взагалі зброї? Як ти відносишся до легалайзу зброї? Хай роблять, щоб був легалайз, я сам тільки радий. А в тебе є зброя? Ні, нема. Але плануєш в майбутньому? Планую, так. Хотів би якусь арочку собі особисто. На полігони їздить, також приємно було б з нею. Бо в мене так була М4А1, нам ще, пам'ятаю, по ленд-лізу дали ще літом. То мені комфортно, бо це сама арочка, не тільки військова. Ти можеш сказати, що Вовки да Вінчі і Гонор, в тому числі, Гонор – це більше суспільно-громадський рух, а Вовки да Вінчі – така воєнна організація. Це чисто військова організація, чисто добровольча. Це твоя сім'я? 100% сім'я, так. Це Вовки, ми всі сім'я. Всі друг друга підтримуємо, всі любимо друг друга. Плюс-плюс подкаст збирає на FPV-дрони для 56-ї бригади, бійцем якої я є. Не забувай, що не буває маленьких донатів. Посилання на банку в описі відео. Ти одружився в скільки років? Скільки тобі було? Я одружився на 19-річчя своє. На 19-річчя. І дитина в тебе з'явилась буквально 4 місяці. 29 червня. 29 червня в тебе первісток народився. Так, синочок Мирослав Мирославович.
Ти свідомо йшов до цього? Ти хотів? Да, так навіть мама моїй дружині розказувала, що він все життя говорив, що в 19 в нього він хоче сина і все. Типу, я 100% хотів собі дитину, типу, я дружину вмовляв. Типу, я хотів, я просто хочу 5 дітей. І тому це як початок, який зароджується в мені. Типу, треба його, щоб якщо я почну це пізніше, то може вже 5 вже буде важкіше зробити. А от якраз зараз це. Суміщати з війною, ніфіга собі, в тебе з'являється дитина. Тобто, ні, спочатку у 18 років ти йдеш на фронт. Так. По факту, до речі, дуже схожа історія з Да Вінчі. У 18 років ти потрапляєш на фронт як доброволець в Добробаті. Так. В 19 в тебе вже сім'я і в тебе дружина, в тебе дитина. Не страшно після того, як в тебе з'явилася дитина, бути на фронті? Або навіть не важко? Не важко? У мене як з'явилася дитина, то я на фронті поки ще не був. Я так чисто зі своїми там хлопцями з Добробатом їздив, до своїх поки не вертався, тому що в мене відпустка, тому що в мене дружина там чуть-чуть хворіє, і мені приходиться доглядати так само і за нею, і за дитиною. Тому я поки тут, але я ще офіційно військовий, я ще не звільнявся, і тому що я можу. Коли закінчиться ця відпустка? Це не зрозуміло, коли дружина, коли йде до справку, що вона вже може сама повноцінно бути з дитиною. І ти тоді будеш повертатись на фронт? Думаю, що так. Або я в будь-якому випадку повернуся або до Вовків Да Вінчі, або до свого там брата, до Джохара Дудаєва, батальйон чеченців. В тебе брат в Також, батальйоні Джохара Дудаєва? Так. Зараз на Запоріжжі вони воюють. Батько в мене теж в добровольчому формуванні, тільки в Вишгородському. Вони шахіди збивають, чисто як ПВОшка працюють. Після народження дитини розкажи про свої відчуття. Ейфорія, приємно, ти знаєш, як своє тримаєш, це маленький я його назвав ще Мирославич. Я такий хотів, щоб він іменно це був як і я. В мене ще була одна думка, коли я ще про дитину думав, що якщо я загину, це буде як мій первісток, який буде йти далі, моя сім'я буде продовжуватися. Да. Отак, що в мене було. Кайф. Дитина це кайф. Я дуже хотів і кайфую від нього. Коли наступна? Наступна через 3, думаю. Бо у дружини через 3 роки? Да, у дружини просто кесарева, і там трохи треба ще їй встановитися, і там просто пролікуватись потрібно. Бо ми, якщо знову зробимо, то вона знову не пролікується, і прийдеться по новій лікуватися їй там. То й таке. 4,5 місяці тому в тебе з'явилась дитина, з якою ти сьогодні прийшов на запис подкасту. І це прекрасно насправді, що в 20 років, окрім того, що ти відповідальний громадянин, ти ще й відповідальний батько. Покажіть дитину. Іди сюди, іди в кадр, не бійся. Ой, дружина в кадрі. І дружина в кадрі. Мені взяти чи ти? Так, візьми чого-нибудь дитину. Розкажи більше про свої відчуття, коли з'явилась дитина. В мене таких, напевно, я навіть не уявляю, тому що мені вже 23 і дитини в мене досі нема. Я кайфував, у мене ж дружини було кесарево, то я перші 3 дні постійно до нього вставав в ніч, кормив його, перевертав його, тому що там ж треба на кожну сторінку по 3 години перевертати його. То я кайфував, міняв йому памперс відразу. І ще коли дружина тільки народила, мені його принесли, і я 3 години підряд сидів з ним на цьому стульчику, не розумів, що мені робити. Мені сказали, тримай його, і все. Мені його дали на голе тіло, я 2 години його тримаю. Уже хочу так в туалет. Понімаю, ні, як встати з ним, я не знаю. І з ним отак просто катаюсь. І потім приходить сестра, вдягає його і говорить, ще годинку посиди. Я такий, ого, сиджу ще годинку. Потім мені вже, і за дружину мені взагалі ніхто нічого не каже, роблять їй операцію. І потім мені дзвонить вже дружина, говорить, о, я вже видихаю, вже легше. І мені говорять, зараз ти вже будеш йти до дружини, я кайфую, вже все, ми з нею зустрілися, вже кайфуємо вдвоєм уже. Допомагаю весь час з ним сидіти, кайфую від нього дуже сильно. Да, буває, не досипаю, звісно, ночами. Навіть не похудав в якомусь плані теж трошки, тому що не їв так сильно, тому що з ним сидів, знаєте, не хотів. Важко взагалі, да, зараз? Не прям, легко, моментами є важко. Це треба осознанно до цього підходити. Хорошо спить? Нормально. Як сидіти, так скажу. І вирядуємо трошечки, да, синуля? Вже повзати починає маленький. Мати дитину. Ні, я кайфую. І хочу ще. Це виходить, що покоління, яке народилось
сучасній Україні, якому немає там 25, вони вже мають своїх дітей, захищають країну. І ну, це в голові насправді не укладається, тому що ну, мені 23, я себе ще не відчуваю прям дорослою людиною, а тут тобі 20. 3 дні тому виповнилося, і ти вже батько дитини. Да? Я вітаю тебе з цим. Дякую. У вас дуже класна сім'я. Да. Дякуємо, дуже. Сьогодні у нас в гостях був Мирослав Вельган, батько Мирослава Мирославовича, боєць Вовків да Вінчі. Дякую, Мирославович. Дякую вам. Приєднав. Все. Так, повага.